Я не знаю навіть, як це сказати, про Держдуму, що відбувається в Росії, в головах російських політиків, адже це просто якийсь сюр. Я не знаю, як це може бути. Давайте просто вам зачитаю цю новину. У Держдумі РФ зібралися карати за, увага, наведення порчі та привороти за кримінальною статтею. І про це повідомляє The Moscow Times. З відповідною ініціативою виступив депутат від правлячої партії, якого звати Олександр Спиридонов. За його словами, подібні ритуали нібито справді можуть чинити негативний вплив, тому їх потрібно розглядати як замах на життя. Життя і здоров'я. Навести порчу, далі буде цитата, навести порчу, повернути коханого, проблеми зі здоров'ям на інших людей, навести це все не просто поворожити. Це спроба впливу на іншу людину. Вона має бути кримінально караною, якщо людина намагається завдати якоїсь шкоди іншій, заявив Спиридонов в ефірі одного із пропагандистських телеканалів. У мене немає слів стосовно цього. Я не знаю, як це коментувати. Я не знаю, що відбувається в головах цих депутатів. Мені здається, у них мають бути думки про якісь більш належні проблеми, адже давайте будемо чесними, їх в Росії вистачає з головою, і там є про що подумати, але, як ми бачимо, вони думають про те, щоб карати людей за порчі. Ну, сподіваюся, таких ініціатив буде більше, адже нам є з чого посміятися, а людям, які просто росіяни невинні, які просто намагалися якось чимось подібним займатися, треба зараз якось, не знаю, насторожі бути, перейматися про власну безпеку, адже тепер якісь такі ритуали можуть бути поза законом. Тож, слідкуємо, що там далі, адже це важливо спостерігати.